що трапилося цього тижня в інформаційному просторі України, світу і Волині, зокрема, на інформаційному вечорі 12-го каналу. Мене звати Ірина Кудря, і сьогодні впродовж години ви дізнаєтеся про таке. Наступ військ чи чергова страшилка? Куди сховатися людям у випадку загрози? Пластикові пакети під забороною. Або скільки доведеться заплатити за поліетилен? У Ковелі волинянину пересадили серце. Як почуває себе пацієнт? Ну, розпочнемо ми іще з однієї важливої новини, яка облетіла всю Україну. Отож, пригадайте собі, була тисяча від Юлі, була тисяча від Віті. Ну, а тепер ще одна тисяча від Зеленського. Ще 15 листопада президент Володимир Зеленський заявляє, що кожен, хто повністю вакцинувався проти COVID-19, отримає від держави 1000 гривень. І станеться це вже за тиждень, з 19 грудня. Майже як подарунок під подушку усім вакцинованим, зазначив громадянам. Винагороду не видаватимуть готівкою, і отримати її можна буде лише через Дію. Це такий додаток. У кого його немає, будуть доступні інші способи отримати ці гроші. Але поки що про це не повідомляють. На ці кошти, уявімо собі, це 1000 гривень, можна буде придбати абонемент у спортзал або фітнес-клуб, відвідати кінотеатр, а також театр, музей, концертний зал чи виставковий центр. Ну і купити квиток на літак або потяг для мандрівки усією країною. А ось ми вирішили довідатися на тижні, чи поїде звичайна бабуся, до прикладу, із Несвіча Луцького району до театру в Луцьк, чи придбає, наприклад, квиток на літак зі Львова до Києва. Про усе це дізнавалася моя колега Ольга Матвієва. І хліба треба купити дороге, і цукру, і олій, і все треба купити. А продуктів на 1000 від Зеленського не купиш. Пенсіонерка Антоніна каже, грошова допомога за вакцинацію, яку виплачуватимуть в Україні вже з 19 грудня, потрібна, але точно не їй. У свої 80 років по театрах та кіно ходити не буде, а от харчів купила б. Адже мізерну пенсію доводиться ділити між комуналкою та ліками. Ой, де ж таї пенсії вистачає? Якби тому президентові дали стільки пенсії на старость, щоб він дождав і стільки мав, і побачив би, що можна купити, як воно все таке дороге. На одні ліки скільки треба не хватає. Однак Антоніна не є противницею вакцинації. Каже, щеплення зробила би задля власного здоров'я. Тільки от саме його стан не дозволить пенсіонерці їхати до найближчого центру імунізації у сусіднє село. У Несвічі ж місцевих не вакцинують. У нас такі умови, розумієте. Вакцинуватись мені треба транспорт, то в мене є свій, але треба їхати скільки кілометрів в Чарукові. Приїдеш, там черги, там більш чергів не ті, що вакцинуватись хочуть, а більше чергів таких хворих. Попри ці незручності, вакцинованих у селі вдосталь. Однак і ті користуватися грошима з Дії не хочуть чи не можуть. Комусь це заважає зробити старенький телефон, що не підтримує додаток. Хтось не знає, як його завантажити, інші не бачать текст на маленькому екрані або ж просто не вважають, що ця тисяча їм потрібна. Через те, що у селі лише церква і магазин. Ну, я вакцинована. Тобто 1000 Зеленського отримати зможете, вона так? Мене не цікавить. Ми 1000 лучше саме заробимо. Хай дають їм, кому треба ту 1000. От там, в дідоми чи ще куди, а не кожному. Що це 1000? Одна копійка считати. А як я її отримаю? Треба оцей додаток? В мене в телефоні його немає. І що я, як я буду? Ну що, діти? Ну я і так, ми з подружкою їздимо в театр, їздимо в концерт, на концерти. Ну я поїхала би в той театр, але ж я, як я її візьму ту 1000? Кажуть, якби її видавали готівкою, це набагато б спростило життя. І більше того, дійсно стимулювало б мешканців сіл вакцинуватися. Натомість владці обіцяють розгорнути сотню офлайн-центрів підтримки, аби свою 1000 гривень міг отримати кожен вакцинований українець. Щоправда, аби скористатися допомогою, селянам доведеться їхати у місто, що знову ж таки ускладнить процес отримання грошей. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Ну а поки ці дідусі та й бабусі бідкаються, бо і так мають брак пенсії, люди середнього класу різко замітили, що долар почав рости. Якщо ще в середині листопада долар коштував, пригадаємо, 26 гривень, то зараз це фактично 27, а то й 27 з копійками. Тобто зростання за кілька тижнів відбулося на гривню. Виявляється, є два фактори, що на це повпливали. Перший – економічний і психологічний. Українці почали скуповувати валюту на тлі новин –
про можливе загострення конфлікту із Росією. Що буде із цінами через такий стрибок долара, запитаєте ви. На жаль, у вартості можуть додати паливо, а також продукти. Наприклад, предмети побуту, речі, а також інші товари мають залишитися без змін, бо через локдаун магазини і так не мають покупців. Експерти, яких нам вдалося розпитати на тижні про курс долара, в один голос кажуть – нижчим він точно не буде. А от більшим – може. Адже навіть у бюджеті на 2022 рік усі владці заклали його на рівні 28 гривень. Українська гривня почала різко знецінюватися проти американського долара. Востаннє національна валюта була слабшою ще у липні 2021 року. Гривня увійшла у 2021 рік із курсом 28 гривень 27 копійок за долар. І поступово, але впевнено, зміцнювалася. Всередині листопада Національний банк України встановлює курс на рівні всього 26 гривень за долар, а після того його вартість починає стрімко рости. У середу, 8 грудня, він вже вартує 27 гривень 33 копійки. Коливання гривні є сезонне, як і будь-якої валюти, це є сезонний процес. І на кінець року вона, звичайно, що гривня девальвує. Однак цьогоріч не все так просто. Різке знецінення гривні спричинили ще кілька факторів. Які і що варто очікувати вже до кінця цього року? Давайте розбиратися із фахівцями. Та перш за все варто наголосити. Впродовж тривалого часу гривня трималася на стабільному рівні і навіть увійшла до топ-10 валют світу, що найбільше зміцнилися. Таке дослідження 2 місяці тому опублікувала агенція Bloomberg. Гривня посіла 6-те місце зі 146 інших валют світу. Чому це сталося? Це досить логічно. В нас зросли обсяги доларової валюти. Передусім рекордну кількість врожаю цьогоріч зібрали аграрії і згодом продали свою продукцію за цінами, що на 25% вище, ніж минулого року. Понад третину всього експорту становить саме аграрний сектор. Тому відбився притік іноземної валюти. Значну частку в експорті України цьогоріч становили метали і руди. На понад 80% більше, ніж минулого року. Ще один фактор – іноземні інвестори, які вкладали свої кошти в українські державні облігації під вигідну ставку – 12%. Для них цілком прийнятною і шалено вигідною є навіть ставка на рівні 5-6%, а в нас цілих 12%. Окрім того, приблизно на 20% більше грошей в Україну надіслали наші заробітчани, а також збільшився потік туристів, які згодом почали купувати нерухомість. Це зумовило неабиякий притік в Україну міжнародної валюти. Однак все було добре, допоки не з'явилася інформація про можливу повномасштабну війну. Іноземні інвестори почали масово виходити з українського ринку. Панікуючи, вони почали продавати свої гривневі державні облігації. Далі масово скуповувати долари почали люди. За даними НБУ, з початку листопада купівля валюти населенням сягнула 200 мільйонів доларів. Це ж знову ж таки страх. Страх, який навіює, скажімо, там Росія своїм брясканням, розумієте, зброєю, і ніхто не знає, що воно буде, і люди хочуть все-таки в більш надійну валюту перевести свої збереження. Якщо зростає попит на долар, то відповідно і ціна на долар буде рости. До купівлі валюти приєдналися ще й спекулянти, що лише нарощують паніку. Останньою краплею став новий штам коронавірусу – омікрон. Ризики відчувають на собі як бізнес, так і звичайне населення, які також вважають, що їм потрібно в такому випадку більше заощаджувати, а не більше інвестувати. То що ж буде із гривнею та доларом далі? І в якій валюті краще зберігати заощадження? У проєкті бюджету 2022 середньорічний курс долара заклали на рівні 28 гривень 60 копійок, а наприкінці року 28 гривень 70 копійок за долар. Дещо оптимістичніший сценарій пропонує Міжнародний валютний фонд. Середньорічний курс долара на рівні 27 гривень 43 копійки. Тобто здорожчання долара варто очікувати. В якій таки валюті зберігати свої заощадження, експерти радять в один голос. Очевидно, на сьогодні краще зберігати заощадження в доларах. Якщо є можливість, звичайно, краще оптимізувати і розділити свій портфель. Дещо в гривнях, дещо в доларах, дещо в євро. Євро і долар, і гривня, але, ну, на мою думку, все-таки найбільш надійна валюта – це долар. Водночас фахівці стверджують, потенціал зростання долара може розвіятися, коли стане відомо, чи буде наступ з боку Росії. Тоді, кажуть, паніка спаде, а за нею і курс. Ольга Матвієва, Дмитро Сердюк, 12 канал.
Але якщо раптом ваші кровні долари, гривні або ж заощадження вкрадуть зловмисники, то поліцейські зроблять усе можливе для того, щоб їх відшукати. Відтепер для їх роботи, а також комфорту потерпілих і тих, кого затримали, створили нові і сучасні умови. Все обладнали камерами відеофіксації, є окремі кімнати для впізнавання цього ж таки кривдника, роботи з адвокатом. Новації зачепили не лише райуправління поліції, але й інші регіони нашої області. І моя колега Анастасія Качина на тижні першою побувала на цій екскурсії в поліції і готова вам показати і розповісти більше. Такий вигляд раніше мав фасад Луцького райуправління поліції на вулиці Грибоєдова. Тепер же він інакший. Яскраві зелені стіни утеплили та перефарбували у стриманий сірий. За дверима двійко лавок і така собі величезна рецепція. І якби не настінний надпис «Служити та захищати», важко було б здогадатися, що тут допитують підозрюваних та розкривають злочини. Деякі громадяни, які були раніше в цьому приміщенні, приходять і приємно здивовані, і діляться цими враженнями, що це зовсім інша поліція. А щоб показати, в яких умовах допитують зловмисників, роблять очні ставки та розкривають злочини, напрошуємось на екскурсію. Її береться проводити цілий очільник управління. Ось це перша точка, куди ведуть затриманих. Офіційно зветься кімнатою опитування. Тут інспектори з прав людини, які до слова працюють цілодобово, мусять вивідати в правопорушників чи злочинців геть усе. Після опитування затриманий опиняється у кімнаті слідчих дій. Таких, ідентичних одна до другої, в райуправлінні 5. Тут усього по мінімуму стіл, два стільці, шафа, телефон та комп'ютер. В основному це допити, відібрання певних процесуальних документів. А ось такі кімнати для впізнання раніше можна було побачити лише у американських фільмах. Замість стіни між приміщеннями – скло. Воно тоноване лише з однієї сторони. А відтак потерпілий може упізнати та вказати на свого кривдника приховано. Себто злочинець не буде бачити, хто сидить по ту сторону скла. Це позавізуальне так зване впізнання. Є у Луцькому райуправлінні поліції і кімната для конфіденційного побачення затриманого із захисником. Тут теж, як у фільмах, адвокат із підзахисним через скло спілкуються по телефону. Цікаво, що за цим через камери стежать правоохоронці. То поліцейські знаходяться за межами ось цієї кімнати. Звук не пише. За цими дверима чергова частина. Тут дві камери затримання. На невеличкому вікні під самісінькою стелею – грати. Одне ліжко, білизна, туалет та рукомийник. Ну і, звісно, відеонагляд. Затриманий тут може перебувати лише до 3 годин. Є у будівлі кімнати не лише для тих, кого привезли з сиреною, а й для громадян, які сюди прийшли з власної волі. До прикладу, кімната дружня до дитини. Тут є безліч іграшок, альбомів для малювання та інші забавлянки. Якщо ж дорослі не бажають, аби дитя слухало їхню розмову із поліцією, можна перейти у сусідню кімнату. Обидва приміщення розділяє прозоре скло. Тобто постійно дитина під візуальним контролем матері. Десятки відеокамер з різних кімнат у Луцькому райуправлінні поліції організували у рамках інноваційної системи Custody Records. Цілодобовий нагляд дасть можливість контролювати як дії поліції щодо затриманих, так і дії громадян відносно правоохоронців. Анастасія Качина, Дмитро Сердюк, 12 канал. Ну, як бачимо, на продовження будемо говорити у цій студії про нове впровадження в поліції. Ви знаєте, насправді для мене склалося враження, що вона стає доступною. І тепер, як то кажуть, не страшно перетнути навіть поріг цього приміщення на Грибоєдова, хто знає, в місті Луцьку. Там вас зустрінуть, усе розкажуть. Але як це все працює насправді? Маємо нагоду розпитати у студії 12-го каналу. Тут є Юрій Крошко, він начальник головного управління Нацполіції в області. Пане Юрію, вітання вам. Добрий день. Ви знаєте, ми вивчили нове слово, і навіть цікаво, що воно насправді означає Custody Records. Це дійсно рекордс, як щось таке з телевізійної нашої практики, як запис. Але що воно таке в сфері поліції? Нове і сучасне? Custody Records – це досвід, міжнародний досвід впровадження системи моніторингу і контролю в кожному підрозділі поліції, де є слідчий підрозділ, де проводяться слідчі дії і працюють з затриманими людьми. Дозволяє ця система моніторити і контролювати все, що відбувається від моменту доставки затриманого в підрозділ поліції і до моменту його переміщення або в інший заклад утримання, або до того, як він вийде з поліції. Це дозволяє, система призначена для того, щоб забезпечити гарантування базових прав затриманих і унеможливити безпідставне звинувачення поліцейських в якихось протиправних діях. Система складається з 4 елементів. Перший – це
інститут інспекторів з дотримання прав людини. Це службова особа, перша, яка починає спілкуватися з затриманим. Проводиться інтерв'ювання затриманої особи, встановлюються персональні дані, причина затримання, ким затрималась та обставини затримання. Якщо є скарги, цей затриманий чоловік може їх завжди висловити цьому офіцеру. Все це друге складова – це єдина база даних. Всі ці персональні дані та дані про обставини затримання вносяться в цю базу даних, в єдину для всієї держави базу даних. Третє – це зонування приміщень. Маємо перші поверхи всіх підрозділів поліції, мають бути реконструйовані під цю систему, де будемо мати кімнату інтерв'ювання, кімнату зустрічі з захисником, кімнату проведення слідчих дій. У великих підрозділах це не одна така кімната. Безпосередньо кімната утримання затриманого, яка відремонтована і обладнана відповідно до сучасних вимог з дотриманням всіх прав людей, ну і просто естетичних та яких санітарно-гігієнічних норм. Також є кімната Custody Records, те, що я назвав, ще ми впровадили разом з нею фронт-офіс. Це та вхідна група для тих людей, які звернулися самі в поліцію, а не їх доставили. І тут вже існує кімната прийому громадян, а також для обох зон існує кімната, так вона називається офіційно, дружня до дитини. Кімната, де можна розмістити дітей різного віку, бо діти в поліцію потрапляють з різних причин. Тих, кого розшукують, не дай Боже, загубили, правильно? Так, є діти, які стали об'єктом злочину, або інколи діти стають і учасниками злочину, неповнолітні громадяни нашої держави, тому з ними працюють інколи психологи, інколи педагоги, а інколи поліцейські разом з психологами і педагогами. Ви знаєте, насправді складається враження, що це таке 3D, от умовно, так? Модне слово, коли ми маємо дійсно три частини в одному ось цьому напрямку. Чотири частини, навіть я чотири. Про третю ще, про четверту ще не сказав. Про четверту розкажемо. Ви знаєте, мене зацікавив ось цей об'єкт, або, можливо, нова людина, це певний інспектор справ людини. Це щось нове? Це нова взагалі така посада, яка передбачає і психологію, і знання, напевно, законодавства? Такі, ви сказали, такі що інспектора офіцер. Існують в штаті слідчих підрозділів. Вони теж слідкують за законністю затримання осіб за злочини. Але вони не працювали в такому форматі, як зараз мають працювати. Тут буде введена ще одна посада, або замість того інспектора в слідчому підрозділі, або нова, якщо той завантажений, то буде введено в залежності від міста, від населеного пункту, або де її не було цієї посади, буде введена нова зовсім посада для роботи саме в системі Custody Records. І постійно, на постійній основі, позмінно, цілодобово ця людина буде працювати. Для чого потрібне це інтерв'ювання? Так, от ми коли ведемо інтерв'ю з журналістами, дійсно хочемо більше розпитати. Для чого це у вашій специфіці? Ви видаєте більше інформації одразу на початку? Ні. Зрозуміти, чи були законні підстави затримання, чи були порушені під час затримання, чи не порушені права людини, яка затримана, і чи є в цієї людини скарги на працівників поліції, і вже тоді вжити заходів щодо забезпечення тих його прав базових, які належать йому за законом. А взагалі є така практика впроваджена у світі? От як є впроваджена зараз країни не на ЗВУ, але це міжнародна практика, і воно існує в європейських країнах так точно. Цей офіцер, припустимо, може працювати, якщо, наприклад, якісь дії були вчинені проти працівників поліції? З ними проводиться? Він фіксує всі скарги від людини для того, щоб перевіряти законність чи незаконність дії працівників поліції. Існує для цього Департамент внутрішньої безпеки, а також зараз створена головна інспекція в складі Національної поліції, і вона уповноважена на такі перевірки. Ну, от попередньо такі вже офіси сучасні з Custody Records були відкриті. Любешів, це було літо, і Нововолинськ. Там вже працює ось і так. Ця людина, і ця посада. Вже є якісь результати? Працює. Любешів у нас, це взагалі не тільки Custody Records, а взагалі все приміщення. Будовець. Перебудоване. За 10 мільйонів, якщо я не помиляюся. Так, підрозділ поліції взагалі переїхав в інше приміщення. Тому що попереднє воно не відповідало ніяким стандартам, ні будівельним, ні гігієнічним, ні санітарно-гігієнічним нормам. Тому там зроблено і для поліцейських, і для людей, коли людина може прийти в нормальні умови і звернутися своїми проблемами чи питаннями. І поліцейські також мають працювати в гідних умовах, для тих було створено. Нововолинськ, там перероблений, реконструйований перший поверх за кошти і Національної поліції, і місцевої громади.
Так, там вже працює реально і такий інспектор, і така система. Звичайно, що не допустили ми ніяких порушень прав затриманих людей. І люди, які туди потрапляють, в всякому разі та частина, з якою ми спілкувалися, висловлювали своє враження від змін, які відбулися. Навіть просто естетично зайти в приміщення більш приємно, ніж це вже не виглядає казематами. От якраз на продовження теми, ось ми будемо говорити про ці три складові, якраз, які входять в це. Чотири. Я про четверту ще не сказав. Фронт-офіс – це якраз одна із цих частинок. Фронт-офіс – це окрема частина. Четверта частина Custody Records – це зовнішній контроль за тим всім, що відбувається в приміщенні. Крім інспектора, про якого я говорив, є ще зовнішній контроль. Він забезпечується тим, що здійснюється постійне цілодобове відеоспостереження в цих в любих приміщеннях Custody Records. І доступ до цього, віддалений доступ до відеоспостереження має не лише підрозділ цей, в якому відбувається це, але й головне управління в області і управління захисту прав людей в центральному апараті Національної поліції України. Цілодобово. Тобто з Києва можна побачити і в онлайні, і в архіві. Якщо в людей є скарги на те, що з ними щось відбувалося незаконне в підрозділі, ми можемо завжди переглянути відео. Також частина четвертої складової – це є та сама база даних, до якої теж є віддалений доступ у тих же посадових осіб, які мають на те право. Це дає можливість оперативно перевірити, чи є така людина затримана в поліції, чи вона доставлялась, чи не доставлялась. І якщо є в когось скарги, завжди це можна перевірити. Бо бувало часто раніше від людей такі знаходили скарги, невідомо де тримають, невідомо що роблять. І невідомо взагалі, де знаходиться. Так, а мені здається, тут ще навіть більше заламують, б'ють і все решта. І дуже часто такі скарги були безпідставними на працівників поліції, тільки для того, щоб уникнути відповідальності через тиск на поліцейських, через фейкові звинувачення. Ви знаєте, я так розумію, що всі ці відеодокази можна буде долучити до справи судді. Тобто, якщо, наприклад, буде якась скарга з боку громадян. Так, можна буде. І навіть це все в кримінальному процесі все описано. Можна буде здійснити тимчасовий доступ до такої інформації і долучати в разі необхідності так. Як працює ця система всі в Україні? Ми собі розуміємо, що це цілодобово ведеться відеоспостереження. Чи не дає збоїв ця система? Тому що обсяги відеоспостереження навіть в пам'яті, так? Наскільки це величезні об'єми? В повному сенсі, як воно має бути, запустилася система в нашій області 29 листопада. Вже тоді оця дата відліку, від якого ми вже про це говоримо. Технічні характеристики я зараз вам не скажу, тому що всі сервери і комп'ютери, вони знаходяться не в головному управлінні Національної поліції Волинської області, а трошки далі. Але поки що система працює, так. Слава Богу, скарг багато не було. Люди, коли потрапляють туди, які мали намір скаржитися, вони теж розуміють, що ведеться відеоспостереження, вони бачать, що є якийсь контроль. І якщо скарга безпідставна, то це теж буде зрозуміло всім, хто буде перевіряти цю скаргу. Тому на сьогоднішній день таких скарг не надходило. Ви знаєте, коли я читала про впровадження цієї системи, яка була ще запроваджена 17-го року в ізоляторах тимчасового тримання, там також було роз'яснено, як навіть у камерах, де є затриманий, є ця камера, яка, як вони написали експерти, антивандальна, її не можна фактично там розламати і зламати. І мало того, вона вмикається тоді, коли людина починає рухатися. Тобто не потрібно постійно проводити запис. Якщо людина спить вночі, наприклад, вимикається світло, але камера пише тоді те відео, коли людина рухається. У нас вона пише постійно, проходить якісь кілька тижнів, коли людини вже нема цієї камери і не було, не поступало ніяких скарг, воно, відео накладається одне на одне. Нема потреби зберігати відео річної давнини чи ще якось. Ізолятори тимчасового тримання взагалі під пильним контролем, щоб там не відбувалося ніяких незаконних дій. І суїцидів така історія була, зокрема. І не одна, вона по всій державі, по всьому світу трапляється суїцидні історії. Це не значить, що спонукало того, хто покінчив життя самогубством, спонукало саме перебування в цій камері. Ті життєві обставини спонукають їх до цього. Ну, вони шукають спосіб любий
Інколи це трапляється в ізоляторі тимчасового тримання. Ось є так, знаєте, на порівняння. Ось ми бачили, так, на нашому відеосюжеті, де була екскурсія, і моя колега ходила, вони бачили дійсно цю камеру, де буде затриманий перебувати свій певний проміжок часу, коли це буде потрібно. Камера якраз досягає до того місця, поки починається вбиральня, вона може фіксувати територію двох ліжок фактично. Як ви думаєте, це буде працювати як психологічний метод? Ну, в плані тому, що є стеження все ж таки. Людина не буде чинити протиправних дій, умовно, на свого сусіда. Якщо він там буде. Думаю, що є такий психологічний обмежувач. І в цих камерах там, як правило, цього не трапляється. Дивіться, ось ще один момент, про який ми будемо говорити. От дійсно, про камеру затримання поговорили. Є ще й інші камери, де будуть, навіть не камери, це кімнати, де будуть допитувати умовно того так. самого затриманого. Так. Це теж в сучасному форматі. Так. Я навіть от почула від журналістів, воно схоже на американські фільми, коли є якась певна перегородка, спілкування телефоном, коли, можливо, навіть в рамках карантинних обмежень ніхто ні на кого не дихає. Ніхто не може нікого зловити за шию, і всі сидять спокійно. Так. Що це за формат, який теж новий, умовно, навіть зараз на Грибоєдова він вже працює? Це все передбачено технічними завданнями і спровадження цієї системи Custody Records. Це все передбачено, описано, як має бути. Готувався проект технічний для реконструкції приміщення. Він погодився з усіма тими контролюючими органами, які за цим спостерігають, і був проведений в життя, реалізований тут в Луцьку і Володимирі-Волинському, поки що на території Волині ось останнім часом. Тому так, з захисником відбувається розмова через телефонну трубку, і є можливість передавати документи, але нема можливості спілкуватися, доторкатися один так, до одного. Прямо і фізичний. Да, бо це цього не має відбуватися. Є кімната для проведення слідчих дій, пов'язаних з якимись візуальними заходами, там, пізнання, ще щось. Звичайно, що вже воно давно мало бути впроваджено, те, що той, кого впізнають, не має бачити того, хто впізнає. Тому що на потерпілого в такому випадку може здійснюватись тиск чи на свідка. Тому це все впроваджилось. Знову ж таки, відповідно до міжнародної практики, де воно вже пройшло випробування і ефективно працює. А от дивіться, як було до цього? Як, наприклад, впізнавав того, кого скривдили, свого кривдника? Шукали спосіб це зробити. В залежності, кожна ситуація характеризується по-своєму. Інколи це робиться вживу, коли потерпілий не відчуває загрози і згоден на це, чи свідок. Інколи це робиться по фотографіям, це теж дозволяє кримінально-процесуальний кодекс. Інколи робиться, були кімнати, де обладнані були такі стіни. Можна заглянути. Да, де були такі стіни склом обладнані, непрозорим з іншої сторони. Але це самостійна кімната, вона не входила в ніяку систему Custody Records, і вона не була такого зовнішнього вигляду, як зараз є. Наскільки стало комфортніше працювати от самим поліцейським, який зараз в райуправлінні? От зараз ми за нього, бо воно найновіше, і пару днів ви маєте відгуки. Комфортніше, 100%. Тому що, звичайно, кожна людина хоче працювати в нормальних умовах, з нормальним ремонтом, по-простому скажемо, в тому, в світлому приміщенні, в чистому і без лишнього. Ну, тут для поліцейських виникають деякі незручності. Раніше кожен працював у своєму кабінеті. Зараз всі слідчі дії мають відбуватися на першому поверсі в спеціально відведених для цього кімнатах. В своєму кабінеті слідчий чи інша службова особа, яка проводить слідчі дії за дорученням слідчого, вже працює з матеріалами кримінального провадження і з не затриманими особами. А з затриманим все відбувається в цих кімнатах і в цій системі Custody Records. Ну, а мені здається, що це безпечно, як і для самих поліцейських. Так. Так, і в принципі, завдяки цьому відеоспостереженню унеможливлює будь-які ну, такі фізичні насильницькі контакти, знову ж таки, між людьми, які десь там можуть зустрітися, умовно, в райвідділку. Трапляється різне, так. Тому це все унеможливлює, і ну, воно для того і призначене, щоб це все звести на ноль. Найцікавіше запитання, скільки це вартувало? В різних місцях по-різному. Наприклад, в Любешів, це, як ви сказали, 10 мільйонів. Це саме будівля, до речі, дуже гарна будівля, висока, двоповерхова. Там будівля була, її реконструювали, вона була капітальна, але повністю в занедбаному стані. Нововолинськ, 2 мільйони 490 тисяч, 900 із них дало міська громада Нововолинська. Луцьк, 2 мільйони 100, Володимир-Волинський, це 1 мільйон 800.
Це кошти держбюджету, які виділені на Національну поліцію. І вже Національна поліція розподілила на ГУНП Волинській області. А ще попереду, от ми назвали фактично 4 об'єкти, і один із об'єктів, ось Любешів, так, це був якраз серпень, вони навіть отримали автівку нову, так. Мало того, до свого гарного приміщення, і там 30 поліціянтів працює. Всі працюють? Там близько 50 поліціянтів. Тоді було 30 на той період, так. Я пригадую, особовий склад. То збільшилася кількість? Не, збільшилася. На шикуванні було 30, але в цілому по штату більший підрозділ. Є не комплект, є люди на службі, які не були тоді присутні. Журналісти подали таку цифру, тому це вже питання за ними. Але от де попереду ще громадам чекати? Можливо, вони внесуть зміни до бюджету, зараз щоб додати. Проводяться роботи, вже є проекти, і роботи реально почалися. Це Камінь-Каширський районний відділ поліції і Ковальське районне управління поліції. Планується ці простори ввести в експлуатацію в наступному році. Надіюсь, що це буде все-таки перше півріччя наступного року. Коли формували бюджет всеукраїнський, там вже є передбачені кошти? Ось я думаю, я переконана, що ви знаєте про суму фінансування на Нацполіцію, на ось такі офіси. Там не, в загальнодержавному бюджеті не написано Ковальське управління чи... Ні, взагалі, от дійсно, на так, вашу кошти передбачені. Кошти вже передбачені, і вони не будуть використані належним. Вже частина робіт зроблена в цьому році, і кошти освоєні. Роботи першої чергу. Бо проєктно кошторисні документації. Загально в Ковалі це близько 3 мільйонів. Наприклад, це те приміщення буде претендувати на звання найбільшого в Україні. Побачимо, може, ще десь таке побудується. Там дозволяє саме приміщення райуправління це зробити. Та й район великий став. Є, буде де працювати і з ким працювати. Будуть звозитись туди люди. Камінь-Каширський трошки менше, там близько 2 мільйонів 300 тисяч дає громада. В Ковалі 390 тисяч на це виділяє громада. Знаєте, пане Юрію, тепер, коли ми так розповіли внутрішню частину ось цих всіх об'єктів, ті люди, які, можливо, раніше боялися десь перетинати кордон поліції, ну всякі виникає, правда? Тепер. От на пальцях розкажемо, коли ми зайдемо, умовно там щось не сталося, до кого нам туди підходити вже в сучасних умовах рецепції, зустрічі з людиною, яка має нам розтолкувати, куди нам іти. Тому що, наприклад, я бачила по відео, навіть є красиві жінки і офіцери, які зустрічають і контакт викликають такий, знаєте, дружелюбніший. Намагаємося так бути відкритішими і прозорішими в своїй діяльності, тому так, коли заходить людина в приміщення, самостійно заходить, не доставлена, не затримана. Самостійно, от громадянин. Самостійно прибуває з якимось питанням, заходить на центральний вхід, там має бути обладнаний так званий фронт-офіс. Це вхідна група рецепція, де стоїть поліцейський, який має вислухати людину, поліцейський, який має вирішити питання, якщо питання компетенції поліції, знайти службову особу, яка прибуде і в людини відбере заяву або звернення. Для цього обладнана належним чином кімната прийому громадян, також вже в цьому просторі вона існує. Якщо питання не компетенції поліції, проконсультує, куди краще звернутися. Чи це там до прокуратури, чи там до... Можливо, це і взагалі буде не правоохоронний орган, можливо, місцева влада. До поліції люди сходяться з різними питаннями, не завжди вони нашої компетенції, і не завжди взагалі правоохоронних органів компетенція. Тут головне, знаєте, не пересилювати, як то кажуть, свої наміри і ходити тоді, коли потрібно, а не просто так. Там умовно платіжка за газ перевищила суму. Такі, мабуть, теж бувають. Буває таке, буває правда? Таке, так. Я хочу ще до однієї теми зачепити, яка всіх просто зараз на слуху і та, що впливає на наше життя. Це, можливо, така загострення ситуації на кордоні з Білоруссю. Ви були в Дольську з нашими колегами-журналістами, коли приїжджав і міністр пан Монастирський. Що ось там дійсно зараз відбувається? Можливо, вам відома якась інформація станом на сьогодні? І яка там роль поліції з прикордонниками разом? Як ви співпрацюєте? Ну, охорона кордону – це справа Державної прикордонної служби України, поліція, там уже і всі інші правоохоронні органи, як придані сили. Але, звичайно, кожного є свої завдання. Ну, перше завдання – це не допустити проникнення порушників кордону на територію України. При спробі проникнути це, помішати їм це зробити і відтиснути від державного кордону. Якщо це не вдалося і з якихось причин люди перейшли, все-таки порушили кордон України, значить їх затримати вже на території України і прийняти рішення згідно закону. Бачимо приклад європейських держав, що вони інколи перетинають кордон і з ними працюють вже на території держави, куди вони проникли.
Навіть передбачені такі сценарії розвитку, коли вони відійдуть далеко від кордону і розсіюються по місцевості. Для цього спільні наряди, як окремо наряди поліції, так і спільні з прикордонної служби, наряди так звані пересувні пости спостереження. Їхнє завдання вже виявляти таких незаконних мігрантів в глибині території України і затримувати. Дивіться, наскільки особового складу поліції достатньо для усіх цих маніпуляцій, дій, ну, у випадку, коли буде потрібно дійсно залучати всіх, хто потрібен. Тому що от на навчанні було дуже багато і спецавтомобілів, так, і людей, і вони були добре обладнані, все було гаразд. На навчаннях, крім поліцейських з Волині, були поліцейські з сусідніх областей. Були Закарпаття, з Чернівців, з Львова, з Тернополя, ну, Рівненщина сама свою ділянку має забезпечити. З 5 областей були поліцейські, тому їх так було багато, так, і в разі необхідності вони знову прибудуть, коли така потреба стане. Але і наших разом... достатньо, правда? Так, і наших достатньо. Ми не зменшуємо кількість нарядів на вулицях міст і сіл на території області. За рахунок ситуації на кордоні. Так, вона не має вплинути на реагування наше, на звичайну роботу щоденно. Ми мобілізуємося, працюємо в посиленому режимі, така наша служба, так менше людей стає, частіше виходять на службу ті, хто в містах працює, для того, щоб забезпечити роботу вже в таких умовах посилених. Але зараз ви контролюєте цю ситуацію спільно з прикордонниками? Так, спілкуємося, створений робоча штаб. Робоча група ж є. Регіональний штаб реагування на ці події, входять туди і я особисто входжу, заступники мої і інші службові особи ГУНП. Вся ситуація контролюється, моніториться. В разі необхідності всіх піднімемо по тривозі і прибудемо на кордон. Ну, а в разі необхідності, якщо трапилась якась надзвичайна ситуація у когось, треба не боятися і звертатися до такого фронт-офісу поліції. Можна просто набрати 102 і поліція відреагує. Деякі люди просто цього не роблять. Хтось не вірить в те, що поліція не зможе відреагувати правильно і в повному об'ємі. Хтось махає рукою на свою проблему. Цього робити не потрібно. Телефонуйте на 102. Поліція все зробить для того, щоб вам допомогти. Дякую, Юрію Крошко. Нагадаю, спілкувалися про фронт-офіс і не тільки, про нові впровадження, які стосуються поліції. Нагадаю, головний начальник управління Нацполіції в області був у студії 12-го каналу. Я вам дякую і успіхів усім роботі. Дякую за запрошення. Ну, а всім хочу далі сказати. Ми продовжуємо ефір на 12-му каналі. І цього разу вирішили перевірити такі об'єкти, як укриття. Відправилися наші журналісти дізнатися, а що у випадку загрози буде із лучанами, яким потрібно буде кудись сховатися. Де є ці приміщення і взагалі, що таке бомбосховище на території нашої Луцької територіальної громади. Отож, не перемикайте і дивіться про це далі. Світові засоби масової інформації повідомляють про можливе загострення на кордонах України. Поки аналітики оцінюють ризики гарячої війни, громадяни спостерігають за тим, що відбувається з екранів, і роблять свої висновки. Але що ж робити населенню у випадку будь-якої надзвичайної ситуації? Чи то військові дії, чи то вибух хімічних речовин? Ми побачимо та перевіримо стан сховищ Луцька. Адже підготовлений – значить озброєний. Сховище від звичайного підвалу відрізняють міцні герметичні двері, які щільно прилягають до дверної коробки. Ще виокремлюють протирадіаційні споруди. Вони не герметичні, але можуть захистити від впливу радіації. 101 захисна споруда у нас. В Луцьку фонд захисних споруд. Але я скажу, що його недостатньо, тому потрібно використовувати підвальне приміщення, різні заглиблення, споруди двійного призначення. Усього на території Луцької громади 61 сховище та 40 протирадіаційних укриттів. У списку великі підприємства, навчальні заклади, храми, торгові центри, звичайні житлові будинки. Найбільше бомбосховище на Волині на заводі СКФ «Україна». Вміщає 2500 людей. З 82-го року його підтримують у робочому стані. Тут є вода, гаряча в тому числі, душові кабіни, світло, працюють санвузли та вентиляція. Ба більше, в холодну пору року укриття опалюють, як усі інші приміщення заводу. Повітря, яке попадає до нас з вулиці, прогрівається, а тільки тоді буде попадати в бомбосховище, для того, щоб людям було тепло і комфортно. Можна сказати, майже лакшері умови для того, аби перечекати загрозу. Для керівництва заводу передбачили окремий кабінет та кімнату для нарад. Тут же зберігають близько 300 протигазів. А в ось цих циліндрах запаси води, питної і для миття. Вони повністю заповнені і вони постійно мають бути заповнені. А якось періодично її змінюєте? Так. Ми прочищаємо її час від часу, прочищаємо, зливаємо воду з ливниці, міняємо і наповнюємо наново. У 2015 році в укритті капітально відремонтували дизель-генератор і систему вентиляції. Тому одне натискання і все в роботі. Випробування дизель-генератора постійно проводиться.
системи вентиляції так само складені, графіки, перевірки. По електричній системі так само в щитових графіки, дотяжки, підтяжки контактів. Це все, ну, фактично відношення точно таке саме, як до будь-якого обладнання на підприємстві. Захищають від загрози ззовні ось ті величезні двері, вагою з декілька тонн. Відповідальний за укриття пан Тарас ледве їх відчиняє. Усього в сховище ведуть 6 ходів. А ще в укритті як експонати зберігають радіостанції радянських часів. Нині їх використовувати немає потреби, та й потрібних частот вже не існує. Передбачили провідний телефон, за допомогою якого можна вийти на зв'язок із зовнішнім світом. Готове до роботи у випадку надзвичайної ситуації сховище міської лікарні, заповнене ліжками та медобладнання. А ще архівом, який лікарні вже ніде дівати. Про час його облаштування, це 80-ті роки, нагадують радянські плакати і старе, але досі працююче радіо. Підтримується в робочому стані система вентиляції, система водопостачання, резервного електропостачання. Є світло, запаси води, працюючі санвузли та потрібний інструмент. Окремий вихід до овочесховища. При потребі тут розгорнуть повноцінну лікарню, де можна буде навіть проводити операції. Тут є процедурна, тут є перев'язувальна, тут можна продовжувати надавати медичну допомогу. Якщо ж лихо застане, наприклад, на навчанні, то у двох луцьких вишах є спеціальні сховища. Підвали, які можна використати як укриття, чи не у всіх закладах освіти. У Луцькому національному технічному університеті у сховище веде окремий вхід з вулиці. Всередині особливих зручностей немає, але врятуватися, кажуть, можна. Якщо центральні двері є заблоковані, то люди можуть покинути через оцей вихід. І там ще є один. Їх є всього центральний, другий і третій вихід. В укритті є вентиляція з ручним приводом. Тобто для того, щоб дихати чистим повітрям, потрібно прикласти зусиль. Це дуже важко. Якщо ж біда застане за молитвою, можна лишитися у храмі або його підвалі. У Свято-Троїцькому соборі в центрі Луцька є спецсховище. Його, на відміну від інших, які ми бачили, використовують. У 2021-му тут відкрили благодійну їдальню, де можна безплатно поїсти. Відповідно, тут є кухня і багато запасів з їжею. Вода, все ж потрібно. Є звичайна вентиляція, санвузол, тобто, в принципі, необхідні умови є. Тому у критичній ситуації у цьому сховищі можна буде протриматися найдовше. Сховище поділене на кілька приміщень. З тієї кімнати нещодавно виселився свічковий завод. Частина того підвального приміщення, яке колись функціонувало, частина ще розчищається, тому що підвальні приміщення були довгий час просто засипаними землею. Якщо немає спеціального сховища, найперші укриття в разі небезпеки – підвали, тому їх потрібно тримати в чистоті. Консервація чи продукти, які часто там зберігають, будуть добрим бонусом. 1300 підвальних приміщень перевірили і, відповідно, люди можуть укриватись в підвальних приміщеннях, якщо, не дай Бог, буде якась така ситуація. Марія Вавренюк, Максим Харченко, Дмитро Сердюк, 12-й канал. Ну а тепер черговий експеримент у проєкті «На тижні». Ви запитаєте мене, для чого ось в мене в руках ось такий цікавий пакетик. Насправді він із кукурудзи, а все частіше такі пакетики можна побачити із картопляного крохмалю. Хоча скажу вам, пластик зі спеціальними домішками у цьому пакеті все ж таки є. Запитаєте, для чого? Вже з 10 грудня був введений у дію такий закон, який обмежує обіг усіх пластикових пакетів. І відтепер у магазинах, супермаркетах, а також аптеках, закладах харчування – в сфері надання усіх послуг буде заборонено безоплатно давати звичайні пластикові пакети, так би мовити, маєчки. Якщо про це не подбають, бізнесу буде загрожувати штраф. Проєкт «На тижні» спробував розібратися, як готуються до цього люди, магазини і продавці товарів. Лише зазначу мовою цифр. У природньому середовищі поліетилен розкладається понад 200 років, ну а пластик – майже 450. Екологи кажуть, що такий пакет зникне за 5 років, може зникнути за 3 або ж за 5 років, як я вже зазначила. Ну і найменша кількість – це 90 діб. Більше того, середня тривалість життя будь-якого пакета – 20 хвилин. За один рік ми використовуємо понад 500 пакетів, у тому числі і одноразових. Тож, можливо, зміни у цьому законодавстві навчать нас трішки екологічності. Так, на овочі, на фрукти, ну і ще кілька про запас. Знайома картина, правда ж, адже чимала кількість відвідувачів звикли усе пакувати у ось такі пластикові торбинки. Та ще зараз я можу набрати
досхочу собі пакунків, але вже з 10 грудня за них доведеться доплачувати. А все тому, що в Україні беруться за масштабну боротьбу з пластиковими пакетами. Адже вони розкладаються понад 400 років і дуже шкодять планеті. Згідно із статистикою, щороку у світі виробляється близько 5 трильйонів поліетиленових пакетів, із яких переробляється лише 1-3%. Решта опиняється на сміттєзвалищах або ще гірше в навколишньому середовищі, переповнений такими кульками і полігон у Брищі. Вітром ці кульки піднімаються, ми їх потім прибираємо, їх розносить на великій відстані, задіюється велика кількість людей для прибирання. Ось і нам створюється відповідно як і фінансове, так і часове навантаження. Тому це проблема. Якщо є така можливість зараз призупинити виробництво і призупинити продаж цих кульків, то ми, звичайно, підтримуємо. Можливість таки є, і відповідно до закону про обмеження обігу пластикових пакетів, перші нововведення діятимуть вже з 10 грудня. Зокрема, відтоді усі, окрім надтонких торбинок, стануть платними. Попередньо їх ціна коливатиметься від 2 до 3 гривень. Так влада намагається заохотити користуватися багаторазовими торбинками. Тобто воно може розповсюджуватись, але в чеку має бути відображено вартість за це, і кожен споживач повинен вже адекватно оцінювати, чи він готовий платити цю ціну за безкоштовне розповсюдження. Відповідно, є певні штрафні санкції, які стартують 2700 до 3400 гривень. Втім, у законі є чимало нюансів. До прикладу, пластикові пакети дозволять використовувати для сипучих товарів, а також мороженого м'яса, риби та льоду. Втім, вони мають бути визначених розмірів. Говориться про пакети, які от висотою не більше 45 сантиметрів. Ну, оце я розумію, він більше 45. Плюс з ручками, да, так, ще, тобто це з рахуванням з ручками. І говориться про пакети, які без бокових швів. От бачите, тут є присутній боковий шов, який дозволяє розширення. І ці кульки мають бути тонкими або ж надтонкими. Та от чи багато морожених або сипучих продуктів такі запакуєш – інше питання. Втім, бізнесу та дрібним підприємцям дають час адаптуватися. Як альтернативу пропонують використовувати ось такі біорозкладні пакети. Їх виготовляють з целюлози, кукурудзяного крохмалю або ж навіть з опалого листя. Головне, тут має бути позначка або ж відповідне маркування. Так, живий організм переробить, але не обов'язково, що там повинен бути живий організм. Вони самі, це біорозкладні пакети, вони самі можуть розкладатися. Час адаптації спливає 10 березня 2022 року. Відтоді пластиковими пакетами навіть торгувати зась. За це на порушників чекають значно більше штрафи – від 8,5 до 34 тисяч гривень. Тож у торговельних закладах вже мудрують над тим, які альтернативи пропонувати покупцям. Ми ведемо переговори зараз з постачальниками, у нас організований тендер по біорозкладних пакетах. Стосовно одноразових пакетів, певно, будемо поступово переходити до пакетів платних. От. Ну, або якщо будуть нормальні альтернативні біорозкладні пакети, якщо будуть витримувати там певні навантаження, то будемо використовувати їх. А поки ж покупці продовжують тягти у супермаркетах торбинки з рулонів. От зараз, наприклад, я буду купляти яйця. Тому я беру 2 пакетики. Лучани пояснюють, часто взяти торбинку з дому просто забувають. До прийдешніх змін ставляться двояко. Якщо буде альтернатива, і ця альтернатива не буде бути по кишені споживача, тоді я дивлюсь на це позитивно. Зміни скрізь впроваджуватимуть поступово. А от повністю відмовитися від пластикових пакетів планують до 2023 року. Тоді повинні залишитися лише їх екологічні альтернативи. Та от дивина, закон ніяк не обмежує в продажі одноразовий посуд, різні контейнери для їжі, трубочки для коктейлів та інші товари з пластику. Тож чи врятує ноу-хау планету, чи хоча б Волинь від забруднень, покаже час. Ангеліна Гущина, Дмитро Сердюк, 12 канал. І ще одна новина, і, як то кажуть, теж та, що може зачепити кожного. Тут же йдеться про новонародженого українця. Президент Володимир Зеленський хоче започаткувати економічний паспорт українця. Такий паспорт, до уваги, зможуть отримати лише діти. І то ті, які народилися, починаючи із 1 січня 2019 року. Завдяки законопроекту, який саме на тижні внесли вже у Верховну Раду, діти до повноліття будуть отримувати кошти на свої рахунки від рентних платежів за використання
використання корисних копалин. До прикладу, саме така ініціатива вже давно працює в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там при народженні держава відкриває дітям рахунок і нараховує фіксовану суму від торгівлі нафтою. До 18-річчя на рахунок дітей-громадян накопичується 100 тисяч доларів. Уявіть собі. Але отримати такі пільги може лише громадянин цієї країни. Як це працюватиме в нас в Україні? Поки що сказати складно. Ну і чи триватиме така ініціатива, ось скажімо, після чергових виборів і перемоги іншого президента? Але ми спробували довідатися в наших експертів, і ось, що вони думають. Цей фонд, який почне діяти з 2023 року, ну, принаймні, як сьогодні є дані, але туди будуть включені діти, які народилися в 2019 році, тому що президентом став Зеленський в 2019 році, і перші виплати в нас повинні би стати в 2037 році. Тобто з тих прибутків, які ми будемо отримувати від видобутку корисних копалин, частина буде направлятися у цей фонд розвитку чи підтримки майбутнього. Ну, але ви повинні розуміти, що гроші роблять гроші, так? Це такий є загальний економічний принцип. Тобто ці гроші, що будуть направлятися в цей фонд, вони ж не будуть там лежати мертвим капіталом. Вони будуть далі використовуватися, щоб цей фонд збільшувався. Чи це є ризиковано? Ну, от раптом у нас там закінчаться корисні копалини. Ну, на, скажімо, заміну одних корисних копалин будуть приходити інші корисні копалини. Два століття назад ми ж ніхто не думали, що нафта – це є цінний ресурс, правильно? А сьогодні нафта є цінний, виявляється, ресурс. Чи там газ, так? Користувалися ж іншими корисними копалинами. Так що це буде плюс, скажімо, в Харківській області сьогодні знайдено поклади газу, які оцінюються, ну, принаймні, на сьогодні експертами, це найбільше родовище в Україні. Я думаю, що наступні президенти, вони вже десь навіть не зможуть ці ініціативи задушити, тому що, ну, це ж діти, а вони є в кожного, і, напевно, кожен буде турбуватися про них. І це така хороша ще позиція з точки зору, це є підтримка народжуваності, а ми знаємо, що українська нація – це нація, яка старіє, так, і це є підтримка малозабезпечених. Тому що сума, яку отримують діти, буде однакова, розумієте, для всіх. А для них це використання також цього фонду, це на навчання, це дуже, і на, скажімо, на своє здоров'я. Тобто оці напрями використання цього фонду, вони вже прописані, і інших варіантів, що батьки можуть забрати і використати на нецільове призначення, ну тут, я думаю, що не допускається. Ну, а тепер у цьому проєкті на тижні я хочу апелювати до кожного із вас і особливо бережно ставитися до свого здоров'я. Ну, і насамперед до серця, адже воно в нас єдине на все життя, погодьтеся. Ну, але днями шанс на нове життя дали ковальські медики, уявіть собі, аж трьом пацієнтам. Одному із них пересадили серце. Районні лікарні провели три надскладні операції з пересадки органів, трансплантували дві нирки та одне серце. Часу було обмаль, та лікарі зробили усе можливе. Хто ж став донором? Як минули ці операції? Розкаже і покаже моя колега Ангеліна Гущина. Ще кволий та вже зі щасливою посмішкою. Це Павло з Туріщини. Він щоє сил махає нам привіт з реанімаційної палати. У його грудях вже кілька днів, як б'ється нове серце. Шанс на життя 62-річному волинянину подарували лікарі Ковальського медичного об'єднання. Чоловік хворів ішемічною хворобою серця, і врятувати його могла лише трансплантація. Хворий дуже був важкий. Ну, ми це розуміли, коли йшли на операцію. Внаслідок гострого інфаркту міокарда, який він переніс за 5 місяців до того, це був повторний інфаркт міокарду. Після цього, на жаль, лівий шлуночок, міокард лівого шлуночка загинув, і він був поставлений в лист очікування і очікував донорського органу. Спілкуватися з чоловіком лікарі ще не дозволяють. Кажуть, хоч стан стабільний, попереду у нього нелегка реабілітація. Головне, кажуть, що операція пройшла успішно. До слова, ковальським медикам допомагали оперувати колеги зі столичного інституту Шалімова. У нас або ти переміг, або ти програв зразу. Це відбувається на столі, це все видно. Других варіантів немає. Тобто без серця людина не живе.
Також нове життя вдалося подарувати киянину та лучанці. Пацієнтам пересадили нирки. Операції тривали близько 2 годин. Знаходився на гемодіалізі порядка 8 років. Так? Жінка 52 роки, житель міста Луцька, на гемодіалізі порядка 1,5 місяці. Хворіла нирковою недостатністю порядка 2 років, здається. Стан пацієнтів стабільний. Їм, кажуть медики, пощастило, адже нирки почали нормально функціонувати одразу. Деяким людям для цього треба кілька діб. Ми тільки запустили нирочку, підшили артерії вени, і зразу з сечовода пішла сеча, і зразу підшили потім сечові, поставили стенд. Видно, що нирка запущена, тобто вона рожевенька стає, напрякла, вона функціонує, ми це бачимо. Операції з пересадки серця та нирок тривали одночасно у різних операційних. Лікарі взялися за трансплантацію через 11 годин після того, як у донорки констатували смерть головного мозку. Нею, до слова, стала 51-річна ковальчанка. Поступила в нашу лікарню з тяжкою черепно-мозковою травмою. Несмотря на усилия докторів, к сожалению, спасти жінку не вдалося. Була констатована смерть мозку. Далі трансплант-координатор поспілкувався з рідними померлою, і ті дали згоду на трансплантацію. Таке нелегке для них рішення, діляться медики, дозволило врятувати 3 життя. До речі, людей, які потребують пересадки, шукають у єдиній державній інформаційній системі трансплантації. Окрім того, треба ще дізнатися сумісність. До слова, у Ковальському МТМО за 2 роки зробили вже 25 трансплантацій. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал. Бажаю усім пацієнтам, хто зараз у лікарні, як то кажуть, швидше одужати і повернутися до звичних норм нашого життя. А усім, хто по тобі екрану, бажаю вам здоров'я, дійсно віри в краще і бережіть себе. Традиційно нагадую, що рівно за 7 днів, котре чекатиме вас у цій студії. Мене звати Ірина Кудря. Побачимось!